Скасувати судовий наказ про стягнення боргу за послугу розподілу газу – можливо. Такі приклади є і в Закарпатті. Понад 200 заяв суд задовільнив. Юристи з цього приводу роз'яснюють. Далі пряма мова. Існує така думка, що оплата за послуги по розподілу газу є неправильна, незаконна. Спочатку потрібно розкласти крапки над «і» про те, що дійсно в правовому полі на даний момент законодавчо врегульовано і всі споживачі природнього газу мають окремо сплачувати за послуги з транспортування або розподілу газу. Ми не можемо обговорювати закони, тому що нам багато законів не подобається, тим не менше ми їх повинні виконувати. Оператори по розподілу газу, в нашому випадку «Закарпатгаз», що вони роблять? Найпростіший спосіб – це звернення до суду з заявою про видачу судового наказу. По-перше, це відбувається в безспірному порядку. Припинити газопостачання за борги у понад 1000 гривень мають право, запевнили УАД «Закарпатгаз». І вже 600 країн відключили від мереж. На черзі ще 2000 боржників, а 15 тисяч домогосподарств отримали попередження. Така ситуація станом на 1 жовтня цього року. Звертаюся, перш за все, до всіх наших споживачів, які наразі мають заборгованість за послугу з розподілу, що це абсолютно законні нарахування, які підлягають обов'язковій оплаті згідно укладених договорів і, як слідство, виконання сторонами договірних зобов'язань. Ми, як сторона договору, виконуємо зобов'язання щодо забезпечення цілодобової доставки природного газу до оселі споживачів, до їх приладів. В свою чергу, споживач зобов'язаний сплатити в повній мірі і своєчасно ці послуги. Нагадую, що термін оплати послуги з розподілу – до 20 числа кожного місяця, в якому надається послуга. Також можна звернутися по реструктуризацію боргу, якщо сума для сім'ї завелика, нагадує Юлія Соколова. Інакше АТ «Закарпатгаз» через несплату споживачам боргу змушений звертатися до суду щодо примусового стягнення у наказному провадженні. Так, дійсно, це є спрощена система судочинства, і такий судовий наказ може бути скасовано за заявою боржника. Проте це не говорить про те, що скасовується зобов'язання щодо сплати боргу. Зовсім не так. Борг нікуди не дівається, борг лишається, і ця ухвала про скасування судового наказу жодним чином не несе наслідків щодо скасування даних нарахувань. Це тільки є підставою для того, що ми будемо змушені у випадку непогашення боргу звернутися до суду в порядку позовного провадження. 2207 гривень судового збору плюс сума боргу – такі наслідки для споживача у випадку звернення АТ «Закарпатгаз» до суду у порядку вже позовного провадження, пояснила Юлія Соколова. Крім того, якщо у добровільному порядку користувач послуги з розподілу газу не сплатить, вступає в дію примусове виконання судового наказу, а це тягне за собою додаткові витрати. Після відкриття виконавчого провадження державний виконавець невідкладно зобов'язаний вживати заходи стосовно стягнення даного боргу. Тобто заходами такими є арешт, винесення постанови про арешт майна боржника, розшук майна боржника, винесення постанови про арешт коштів боржника. До даної суми боргу додається сума виконавчого збору та витрат виконавчого провадження. Сума виконавчого збору складає 10% від суми, що підлягає до стягнення. Який шлях обрати, вирішувати саме закарпатцям.